позитивний досвід за кордону показує, що без місцевого самоврядування і активності людей самих нічого не буде. О, починається з виборів, закінчується тим, як кожен кидає чи не кидає папір на вулиці. Так що тільки разом можна, але, звичайно, треба керівники. У великих містах, я думаю, треба мати два тури. Слава Богу, люди розрізняють, де шариковий, а де не шариковий. Це є позитивно, тому що, якби, скажімо, були вибори з таким вибором, я навіть не знаю, чи пішов би на другий тур, їй-богу, тому що це значить, що повністю атрофовано у людей почуття міри, справедливості, і спроможності кандидатів. Тому я вважаю, що нормально. Дякую. О, що, за кого голосувати? Я кажу, що ви не бачите? За кого голосуєте, за кого вважаєте за потрібне? Але річ у тім, що навіть у своїй родині ми не вирішуємо і часом голосуємо по-різному. Дружина може за одного, я за іншого, а діти ще по-своєму. Люди втомилися від різних виборів і від усього. Особливо в Україні, я думаю, це якась пошесть. Тому через це багато хто, саме через це багато хто не йде. Ну і незадоволений потім, тому що вибори проходять під акомпанімент суцільної брехні, суцільних неможливих обіцянок. Я вже про фальсифікації не кажу. І через це просто у людей нема особливого бажання брати в цьому всьому участь. Колись, десь років 10-15 тому, ми робили зустрічі. Це правда, президентські вибори були. І не тільки до Верховної Ради. Ми робили зустріч з усіма кандидатами. Я вважав, що це правильно. Тому що особливо тоді, коли ще студентам самостійно треба було послухати. Після такої зустрічі, за яку мене в газетах критикували, як це Києво-Могилянської академії запросила Симоненка на зустріч як кандидат. Дурні, треба запрошувати, тому що це найкраща агітація проти. Тому що потім він прийшов до мене і сказав, що більше не буду проходити. Тому що такі жорсткі студенти, вони такі питання ставлять. Правильно, для того і приходить, що ж гладить по голівці. У мене ніколи не було бажання йти в політику. Це не тому, що я думаю, що не треба, а тому, що ще на початку 90-х на всі пропозиції я відмовлявся. І, власне кажучи, тоді моя ідея полягала в тому, що краще виховати сотню професійних політиків, ніж буде ще один дилетант брюховецький там в парламенті чи де завгодно. Я розумію, що треба було піти людям такого патріотичного спрямування в парламент, в уряд. Але я бачив, як дуже часто вони діяли непрофесійно. Я теж розумів, що якщо я піду, це буде колосальна внутрішня трагедія і розчарування в самому собі. Тому не пішу. Може, хочете кави? Пішли, я вип'ємо каву, бо я бачу, як ви йдете, мені аж страшно, щоб ви не впали. Добрий день. А у вас четвертий столик зайнятий там? Я майже ніколи не ходив, з Радянського Союзу майже ніколи не ходив на вибори. Тому що я розумію, що це абсолютно безнадійно. І там не було виборів. Це був блеф, і все це зрозуміло, була одна людина.
Там були дешеві буфети, це правда. І це народ ішов, музика грала. Ну, це все було як в Радянському Союзі. Тобто все це було неправдою, все це було обманом. І виділялись гроші на це. Це ж не то, що там десь, це ж треба було ці буфети. Ну, але люди йшли скупитися. Але справді на більшість цих виборів я просто не ходив. Я вважаю, що проти всіх це не позиція. Це фарс, тому що там порядні ніби люди є і були, але вони не розуміли, що саме вони привели Януковича до влади. Якщо ти не будеш ходити, ну, то будуть обирати таких, як... Я не скажу, що завжди обирають тих, кого би я хотів. Ну, але в мене такого бажання не було. Ці вибори, по-перше, треба вибрати людину, яка буде працювати. По-друге, треба розуміти, що якщо таку людину вибирають, то треба з ним працювати, от, допомагати йому, де можна. Ну і бодай самому ну, розуміти, що ти живеш в цьому місці для того, щоб воно було функціонувало нормально, то й тобі треба нормально поводитися. Оце є така, може, найбільша проблема.